Поговоримо сьогодні про правду і брехню. Казав свого часу Черчилль, коли брехня обійшла увесь світ, то правда лише штанці одягає, чи не так? Приблизно щось таке відбувалося з моїм інтерв'ю із однією журналісткою із П'ятого каналу, де із цього інтерв'ю було насмикано. Абсолютно невластивих мені слів і максимально поширено у центральних засобах масової інформації. Саме ці центральні засоби масової інформації, основні з них ми розглянемо. І я покажу вам, як представники четвертої влади брутально маніпулюють, брешуть, очорнюють і так далі. Але перш ніж ми почнемо аналізувати оцю всю Гедоту і Бердоту, я зацитую вам одного видатного чоловіка. І якщо хтось з вас у коментарях напише, кому належать ці слова, то я подарунок якийсь готовий зробити. Реально відправлю вам файну книжку. Отже, цей чоловік казав таку річ: чи є щось правдивіше за правду? Є. І знаєте що? Неправда. Неправда є правдивіше за правду. Бо неправда пильнує, аби бути переконливою. А правді байдуже до того, яке вона справляє враження на користувача. От мені байдуже. Яке враження справляє на користувача? Моя правда. Реально, мені байдуже. Я просто знаю, що це правда. І говорю так, як я вважаю за потрібне. Це я апелюю до тих, які вважають, що я все кажу правильно, але не в тій формі. Тобто, нормально, але не в такій блюсці. Ну, можу лише посміятися в лице тим людям. Отже, тому неправда здебільш бездоганна. Правда брудна, нечесана, немита і в усі часи служила наймичкою у брехні. Брехня править світом. Складно? Складно. Прізвища не називаю. Думайте, шукайте, аналізуйте. Отже, як було обріхано. Безпрецедентно обріхано і максимально поширене моє інтерв'ю із однією з журналісток з п'ятого каналу. Читаю. Фаріон критикує російськомовних військових і називає їх Збориськом. Чуєте? Нічого подібного Ірина Фаріон не говорила. І жодною мірою не називала наших військовиків так. Для цього ви можете подивитися повне інтерв'ю із цією журналісткою. Далі зрадники проти військових і світлина Ірини Фаріон. І поряд ще одного чоловіка. Нас, журналісти, мене і цього чоловіка називають зрадниками. Паразити розколюють мову. Я паразит, доктор філологічних наук, автор 14 монографій, понад 500 статей. Понад 10 проєктів журналісти пишуть, що я розкольниця. Паразити розколюють мову. Це ми все читаємо. Знаєте на якому каналі, шановне панство? На п'ятому каналі. Чудесно. Далі: Фаріон здала патріота. Здати когось це означає, свідомо це робити. Тобто, приписують мені злочин, який я, звісно, ніколи не робила. Бо це не відповідає моїм моральним переконанням. Далі долучається до цих брехонь несусвітніх ще один канал, називається Апостроф ТВ. Що пише Апостроф ТВ? Фаріон виступила проти військових ЗСУ. У Яніне чуєте? Я виступила проти військових. Це означає, що я виступила проти свого зятя, який воює, і я виступила проти свого колишнього чоловіка, від якого я не маю жодної вісточки уже понад рік. Я проти них виступила. Отже, в такому світлі виставляють мене наші прекрасні медійники, які мають себе за четверту владу, і які служать ось цьому поняттю, що називається брехня. Витончена брехня або рубана. Далі Фаріон виступила проти військових ЗСУ. А у цьому інтерв'ю я взагалі військових називала винятково сильними людьми, просто героями, які врятували серце нашої країни Київ. Але брутальна брехня сильніша за правду. Бо, напевно, людям складніше увімкнути інтерв'ю все і подивитися його, а досить прочитати брутальний заголовок. Брехливий, чорний і абсолютно неадекватний. Фаріон обізвала військових очманілими. Далі Фаріон зневажила військових. І не зазначено це заголовок, яким способом я їх зневажила. Навпаки. Я їх закликала виконувати закон і запитала, що ж це за очманіння таке, що на 32-му році нашої незалежності ми для себе вигадуємо різноманітні відмази, аби лиш не говорити українською мовою. Ну, принаймні, можливо, ті, хто це писали, вивчили слово очманілі, бо до цього вони володіли тільки одним єдиним словом упороті. Бо без сумніву такі речі можуть писати тільки вкрай упереджені. Люди або ті, які мають чітко визначене замовлення саме в такому світлі виставляти політика. Далі є у нас такий чарівний канал, як прямий. На цьому прямому каналі написано Божевільна Фаріон. Так? Божевільна Фаріон, очевидно, вони спілкувалися з психіатрами чи з кимось, я не знаю, накинулась на Азов. Я накидалась на Азов. Це тоді, коли журналістка запитує мене чомусь саме про це формування, я відповідаю, що незалежно від того, хто ти ти маєш знати державну мову, тому що закон про збройні сили про це каже, тому що про це каже закон про українську мову, і тому, що про це каже 10 стаття Конституції України. Це власне те, що я говорила. А що пише прямий божевільна Фаріон, накинулась на Азов? А як же ж це я могла на них накинутися, коли вони переді мною не були? Далі, це величезний заголовок. ТСН, бидломаса, Москвороті і біосміття наїхала на бійців Азову. Тобто, ось ці слова приписали мені, що я начебто адресувала їх цьому підрозділові. Висунула претензії азовцям через українську мову. Претензії висуваю не я, претензії висуває закон, а закон мають виконувати всі. Але ТСН викручує інформацію так, щоби. Виставити, звісно, Фаріон з своєю метою. Зрозуміло, якою? Знов наїхала на бійців Азову замову. Усі подробиці скандалу з Фаріон. Це не скандал з Фаріон, це скандал з журналісткою, яка зумисне ставила такі запитання. А я відповідала бездоганно, апелюючи до виконання усіх норм закону. Далі, дно і ще жорсткіше. Жорстокішими слова почала поливати Збройні Сили України. Чуєте? Я почала поливати Збройні Сили України, розповідаючи перед тим інтерв'ю в тому, наскільки наші Збройні сили України героїчні, непереможні і Сталеві, тому що саме вони врятували серце нашої країни, Київ, тобто діаметра інформація діаметрально протилежна і навіть більше Фаріон пропагує насильство, знак оклику і знак запитання Жодного разу не отримувала на горіхи за свій гострий язик, хоч дуже цього прагне. Вони знають, що я. Прагну. Звісно, шановне панство, це все рано чи пізно стане підставою для позову до тих засобів масової інформації. Це обов'язково станеться з мого боку, але за якийсь час не збираюся вам розповідати про це достеменно. Далі. Назвала бійців, які говорять російською мовою москвороті бики. Москворотий бик, знаєте хто Москворотий бик це той таксист, який вигнав українок і відмовився їх обслуговувати. Ви і таких толеруєте, шановне панство. Далі крутимо педалі. Що далі пише ТСН? А далі ТСН пише несусвітні речі. Що я наїхала, знаєте на кого? На залужного. Кожен українець благоговіє під. Перед тим генералом жодного слова я не говорила про очільника Збройних сил України. Натомість ТСН таким заголовком намагається вплинути на людей, які не мають мозку. В інший спосіб цього зрозуміти не можу. Далі ті, неуч та зброд обізвала міністра освіти та студентів. А як можна назвати міністра освіти не неуком, якщо він у своїй заяві розповідає нам про те, що ректором підписано наказ про звільнення Феріон? Це тільки неуки вживають урудний відмінок особи при безособовій формі НОТО. Таке вивчають у восьмому класі. Це тільки неук не володіє українською лексикою, коли розповідає нам про скіли офлайни, онлайни і вживає інші конструкції. Це тільки неук не засвоїв ще досі, що для української літературної мови не характерні усічені інфінітиви на зразок ходить, робить, писать. А правильна форма ходити, робити, писати. Він взагалі то в школі вчився. в мене виникає запитання. Він публічна особа, він урядовець і має володіти елементарними нормами культури мови. То як інакше називати тих людей, які не навчилися належних норм, як не неуками, що вдарило сильно слово. А хто сказав, що слабкі можуть втримати правду? Ось ви і показали. Свою абсолютну слабкість. Далі приписують мені взагалі просто приголомшливий вислів, що начебто я назвала пані е, її псевдопташка, Поліщук, здається, її прізвище, так е, назвала її повією, яка грішила з російськомовними солдатами. Це, ви знаєте, це треба було щось перед тим курити або ну, виконувати диявольське замовлення. Тобто ці слова приписані мені на створеному телеграм-каналі від мого імени. Звісно, що я звернулася вже в Кіберполіцію з цього приводу. Тобто, створено щонайменше 5 телеграм-каналів від мого імени, де поширюється ось ця брехня, і саме з тих каналів відповідні засоби масової інформації, зокрема телеканал Конкурент ТІВІ», Саме з тих каналів, де дуже мала кількість підписників бере інформацію. І на одному з них було написано: ось ця страшна річ, що це повія, яка грішила з російськомовними солдатами. І ці слова, цей телеканал Конкурент ТІВІ» приписав кому Ірині Фаріон. Далі те саме, хто хейтить залужно, і ПСО від Фаріон, і ПСО створено від влади. Спільно думаю із е, е, нашим ворогом одвічним, бо про це свідчить величезна кількість дзвінок на мій телефон із московськими номерами. Саме вони максимально пожвавилися тоді, коли ця брехня просто страшним і чорним потоком котилася країною. У мене не змовкав телефон від московських номерів. То чи є це і ПСО? Це і ПСО Ірини Фаріон. Чи це і ПСО московської ФСБ рознесене українськими засобами масової інформації або тими засобами, що видають себе за засоби масової інформації? І це пише: знаєте, який канал? Еспресо ТВ. Це пише Еспресо ТВ. -ві. І ПСО від Фаріон, Арестович і Руський Мір, і про це каже якийсь Буткевич, Лень і ще хтось. Далі. Долучається до цього всього, до цієї страшної дефамаційної компанії очорнювальної, дуже промовистий ресурс московською мовою. В Україні є ресурс під час війни з московською мовою, московською мовою, який обливає брудом Ірину Фаріон. То хто автор цього і псо? Називається цей ресурс Україна сьогодні. І ось на цьому ресурсі написано. Що я назвала захисницю пташку, повією, Тобто взято цю інформацію з псевдомого телеграм каналу. Далі якась Рашевська пише: Дніпро оперативний Фаріон звинуватила у розпусті пташку, взявши інформацію з псевдоканалу. Далі якийсь шміт пише: Ох, не за тих ти воюєш, бабусю. Я дуже пишаюся з того, що я бабуся. І бажаю вам всім мати багато онуків, бо немає більшого щастя, ніж діти і онуки. Захисниця Азовсталі Пташка відповіла на нападки Ірини Фаріон. Ірина Фаріон не нападала на цю пані. А навпаки, Ірина Фаріон разом з усією країною заумирала від бажання, аби вийшла з полону пані Польщук. І, врешті, такий самий бруд ми натрапляємо на ютуб каналі Маніфест і на багатьох інших каналах. Про що я це все, шановне панство, Ну та про ту саму тезу Черчилля, який казав, що коли брехня обійшла цілий світ, то правда тільки штанці одягає. А чому ж ми тоді такі слабкі у взаєминах з правдою? Чому ми не стелимо широку дорогу для правди, а стелимо широку дорогу для брехні? Підтримуючи ось ці брутальні засоби масової інформації, які отримали вказівку топити Ірину Фаріон, знаєте з якої причини? Ну, та з цієї причини, що реально я максимально розширила вплив на українське суспільство. І про це свідчить кількість підписників і на цьому каналі, і на наступному каналі, і на Інстаграмі, і на Тіктоку, і на інших ресурсах. Ви надихаєте мене до дуже активної роботи. І коли я читала ці образливі речі, то я зрозуміла одне: найбільше ваше бажання закрий рот. Так от ніколи не закрию. І буду говорити ще голосніше, власне, для того, щоби перемогла наша з вами правда. Пес гавкає, а сонце світить. Чи не так до перемоги нашої великої правди?